Сьогодні об 11:30 на Майдані Незалежності обласного центру зібрались 250 учасників акції, які проти дистанційного навчання та маскового режиму. Цю кількість назвав старший інспектор сектору комунікації відділу превенції УГНП в області Павло Танасієнко. Вийшла з двома дітьми, учнями 1-го та 4-го класів, на Майдан хмельничанка Юлія. Я мама дітей, які дуже хочуть до школи, вони втомилися від дистанційного навчання. Вони хочуть спілкуватися з друзями без масок, не дотримуватись ніяких соціальних дистанцій. Хто хоче сидіти і вдома, навчатись дистанційно, він має таку можливість, а нам нехай влада дозволила навчатися в школі. Розкажіть, як за акцію дізналися? Ну, акція була в вайбер-групах різних. Тримає в руках плакати учень 4-го класу Богдан. Він прийшов зі своєю матір'ю. Бо хочу в школу. А як проходила дистанційне навчання? Мені воно не понравилось. Чому? Бо не бачу своїх однокласників. В Галини Прокопишиної син перейшов до 5-го класу. Жінка теж проти дистанційного навчання. Та каже, офіційних заяв від працівників школи про те, що вчитимуться з вересня онлайн, не було. Хочемо, щоб діти нормально навчалися. Що це за видуми? Дистанційне? Яке дистанційне? Як дитина сама може навчатися? Батькам покинути роботу, здохнути з голоду, бо дитину вчити, а як її вчити? А сама дитина не буде вчитися. Треба вчителів, треба, щоб було пояснення. А вам же хтось говорив, що буде дистанційне навчання? Ну так, да, ну якби говорили, ну чули ми про це, да, в інтернеті. Читали, в інтернеті читали і так чули. А в школі ще такого не говорили? Ну, можливо, казали. Я не кажу, не якби не стверджували, але й не сказали, що ні. Да. До учасників акції вийшли перший заступник голови Хмельницької ОДА Роман Примуш та заступник Хмельницького міського голови Володимир Гончарук. Хмельницька область, вона загалом є таким зеленою областю в порівнянні з тим, що є кругом. І так само місто Хмельницький, якщо рахувати на душу населення, на кількість тих, які підтверджені хворі, надзвичайно низький показник. В даному випадку ми повністю підтримуємо необхідність забезпечити відвідування дітей денною формою навчання безпосередньо в школі. Збирала на акції підписи тих, хто долучився, Марина Мельник. Дівчина навчається у школі, сьогодні теж долучилась до протесту. Підписи проти дистанційного навчання. Я проти дистанційного навчання, тому що це дебільно і люди не общаються, і діти ненормально вчуться, бо вони все списують з інтернету. Я і навчаюсь, і працюю. Перед міністром і президентом. Він же ж нас гарант Конституції. Організатор акції – хмельницький підприємець, власник одного зі спортивно-розважальних закладів міста Віктор Вікарчук, каже, вийшли на Майдан більше 300 хмельничан. Є вчителів багато. Наша фірма, ми сьогодні зупинилися взагалі в роботі, вийшли сюди. Тому що ми не байдужі, в мене в самого четверо дітей. Я звертаюся до всіх органів виконавчої влади, законодавчої влади, до Верховної Ради, про скасування взагалі такого розуміння, як дистанційна освіта. Вони попробували весною, получилося? Ні. Це досить велика проблема. Чоловік додає, зі своїми вимогами подадуть звернення у міську раду та обласну адміністрацію. Володимир Гончарук додає, позиція міськради, з 1 вересня діти мають піти до школи. Ми як місто сьогодні зафіксували невелика кількість випадків, а ми все-таки відстоюємо право перебування дітей, відвідування дітей шкіл, Від вересня до кінця липня зафіксовано в місті 75 випадків COVID-19. За останній тиждень менше 10. Тобто підстав для того, аби вчитися онлайн, поки немає, додає заступник голови. Нормативи говорять про те, коли ми повинні, наприклад, посилювати карантинні заходи, це коли більше 12 випадків на 10 тисяч населення. Якщо ми перерахуємо на кількість населення в Хмельницькому, це 30 випадків в тиждень. Да? Тобто ми маємо 75 підтверджених за 4,5 місяці, а коли ми повинні задумувати, це 30 випадків в тиждень. На сьогоднішній день немає таких районів в області, де є спалахи COVID-19, каже перший заступник голови Хмельницької ОДА Роман Примуш. Абсолютно жодного офіційного документа про те, що ми можемо перейти на дистанційну форму навчання, немає. Більш того, скажу, що ми висловлювали це і під час наради з урядом, і під час ради ректорів, яка в нас відбувалася, що обласна адміністрація повністю за проведення очної форми навчання в звичайному режимі, як і воно відбувалося традиційно. За порядком та дотриманням карантинних вимог слідкували охоронці, які на початку акції сказали, аби ті, хто вийшов на Майдан, дотримувались дистанції. Старший інспектор сектору комунікації відділу превенції УГНП в області Танасієнко каже, порушень не зафіксували. Проте не усі учасники акції дотримувались дистанції та не всі були в захисних масках. Анастасія Збродова, Іван Мовчан, новини на Суспільному, Хмельницький.
1 вересня заклади загальної середньої освіти мають запрацювати у звичному режимі. Про це Суспільному сказав директор департаменту освіти і науки Хмельницької ОДА Олег Фасоля. Звичайно, діти 1 вересня підуть до школи у звичному режимі. Незвичним буде лише те, що буде посилені санітарно-епідеміологічні вимоги до приміщень, до перебування дітей. Часто обробка поверхонь приміщень дезінфікуючими розчинами, це обробка рук. І разом з тим двохразовий температурний скринінг під час навчального процесу усіх учасників навчального процесу. Кількість буде приблизно аналогічно, як і в минулих роках. Ми десь маємо орієнтовно біля 6 тисяч 11-класників, біля десь 10 тисяч 9-класників. Десь орієнтовно біля такої ж кількості, як 9-класників, буде і першокласників. На Хмельниччині станом на цю годину зафіксовано 14 нових випадків захворювання на COVID-19. Із них 7 осіб із Старокостянтинова, 2 із Летичівського району та по одному із міст Славути та Шепетівки та Дунаєвецького, Полонського та Старокостянтинівського районів. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 1008 підтверджених випадків COVID-19. Одужало 853 особи та зафіксовано 23 летальних випадки. Посилені заходи із забезпечення публічної безпеки та порядку, які були введені на території 9 областей після захоплення автобусу із заручниками у Луцьку, діють на Хмельниччині донині. Натомість у поліції Хмельниччини кажуть, працюють у звичному режимі. Так, у телефонній розмові речник Міністерства внутрішніх справ України Артем Шевченко підтвердив інформацію про запроваджені 21 липня та не відмінені досі заходи щодо посилення безпеки в 9 областях Західної та Центральної України, в тому числі й на Хмельниччині. Є повідомлення, що є посилення від учора і воно діє. Чому було включено Хмельницьку область до цього переліку? Ну, є оперативні дані, що це треба було зробити. От і все. Отак бачить поліція. Бо вона там поруч з тим регіоном, де була надзвичайна ситуація. Є профілактична необхідність це зробити. От і все. У головному управлінні Нацполіції Хмельницької області ситуацію з посиленням заходів безпеки не коментують. Працюємо у звичному режимі, блокпости на дорогах не виставляли, каже начальниця сектору комунікації Нацполіції області Інна Глега. Несуть службу у звичному режимі і патрульні Хмельниччини, каже інспекторка управління патрульної поліції в Хмельницькій області Марія Брилко. Патрульні несуть службу в звичайному режимі, але звертають увагу на підозрілі транспортні засоби, на підозрілих осіб і перевіряють їх. Також на постах з автоматичною зброєю так само є вказівка перевіряти транспортні засоби або осіб, які можуть бути підозрілими, маршрутні транспортні засоби. Нагадаємо, 21 липня увечері Національна поліція України на своїй офіційній сторінці у Фейсбук розмістила інформацію про посилення заходів із забезпечення публічної безпеки та порядку на території 9 областей – Вінницької, Житомирської, Закарпатської, Івано-Франківської, Львівської, Рівненської, Тернопільської, Хмельницької та Чернівецької областей. За повідомленням поліції, посилення заходів безпеки відбувається через події у Луцьку, де чоловік захопив автобус із заручниками.